У лісогосподарській галузі України, а це близько 11 мільйонів гектарів, поступово назріває екологічна катастрофа. Це результат регулярної відсутності державного контролю та належного фінансування, кажуть фахівці галузі. Наразі масово звільняють працівників у лісгоспах на півдні та сході України, адже ці регіони завжди були дотаційними. У процесі реформування лісового господарства треба забезпечити прозорість створення відповідної стратегії та визначити основні принципи розвитку галузі. Ліси можуть зберегтися стільки в Західній Україні, якщо ми нічого робити не будемо, то скажіть мені ліси на півдні кому потрібні в першу чергу. Лісникам чи, можливо, всім, громаді, екологам, аграрникам, які вирощують там самі високі врожаї, і зараз будуть думати, що робити з цими культурами, бо клімат міняється. Позиція влади дещо відрізняється від думки експертів. Днями Кабмін, всупереч рекомендаціям фахівців, кулуарно схвалив стратегію реформування лісництва до 2022 року. Вона передбачає ліквідацію всіх державних лісогосподарських підприємств і створення суб'єкта господарювання з корпоративними правами, іншими словами, компанії монополіста, яка передбачає подальшу можливість приватизації і продажу державних лісів. Ми були ну щиро здивовані прийняттям. Такої стратегії прийняттям кабінету міністрів, причому прийняттям досить так, я би сказав, кулуарно, якось секретно без обговорення. Восени минулого року Кабмін вже лобіював скасування заборони експорту необробленої деревини в обмін на 600 мільйонів євро фінансової допомоги з ЄС. Однак торгівля національним багатством не пройшла тільки завдяки спротиву суспільства. На Закарпатті кулуарне реформування лісової галузі не пройде. Переконують експерти галузі. Виникла ця ідея створити єдиного монстра, монополіста, прибрати все до своїх рук за той же час, поки буде йти процедура створення такого підприємства. За той час, звичайно, піде ліквідація держлізгоспів. З людьми знову ж почнуться проблеми, тому що. Робоча група з фахівців, експертів та науковців вже розробила проект нової альтернативної стратегії. У ньому передбачили відповідні запобіжники та заходи розвитку лісової галузі, пріоритет Держлісагентства – збільшення лісистості України, ефективна боротьба з незаконною вирубкою та сталий розвиток. Ба більше в проекті цієї стратегії інституційна реформа, яка дозволить роз'єднати господарську та контрольну функції, а також створити ефективну модель державного управління лісами та зберегти високо. Кваліфікованих працівників